До вересня планують завершити будівництво спортивно-оздоровчого комплексу на базі Козівської школи номер 2. Там зведуть перший в області басейн для дітей у районному центрі. Більше дивимось далі. На створення цього спортивно-оздоровчого комплексу держава виділила 9 мільйонів гривень. З них цього року на будівництво витратять 4. Уже вмонтували обладнання у плавальному басейні, зробили внутрішні сходи, душові та опалення і вклали бруківку біля центрального входу до приміщення. Цей басейн буде покликаний надавати свої послуги майже 1200 дітей у Козові, 1000 дітей прилеглих територій, прилеглих сіл. Тобто ми орієнтуємося на те, що найменше 2500 дітей зможуть скористатися можливостями цього басейну. Найважливіше в цьому басейні – це те, що це буде цілий комплекс спортивно-оздоровчий. Він в себе включатиме і встановлення спортзалу, в якому ми були. І зараз останній етап – це завершення будівництва самого басейну, який тут знаходиться. Окрім будівництва басейну, у школі планують замінити сантехніку, відремонтувати каналізації та провести благоустрій прилеглої до навчального закладу території. Тут ми навпроти плануємо зробити ще гарну площадку спортивну. І а що я планую? Маємо шкільний гуртожиток, проведемо відповідний ремонт, є спортивний зал, щоб на базі нашої школи проводили літні оздоровчі табори найспортивного напрямку. І можна навіть мовні табори, і спортом є дезиняція, дендропарк, у нас є стадіон і так далі. Роботи проводять за кошт Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Будівництво комплексу почали в 1988 році і зупинили його в 99-му через відсутність фінансування. А минулого вересня роботи продовжили і планують їх завершити до початку наступного навчального року.